Доброго вечора всім. Хочу з вами поділитися однією приємною радістю. Сеньор Антоніо, мій кращий друг, на день народження подарував мені рожбайку. І хочу при вас відкрити. Називається вона Савач. І вона в 7-міліметровому калібрі. Давайте при вас це і зробимо. Щасливі сиди. Так це виходить не так-то просто і відкрити. Та ні. Це повний ствол, 22 дюйма. Це все, що треба. Тут муха не топталася. Ой, сеньор Антоніо, я дуже щиро тобі вдячний. Дуже вдячний. Це подарунок настоящого друга. Дякую тобі. На здоров'я. It looks good. Типа тут немає того. А давай подивимося, де він. Що це за калібр? Це 7-міліметровий. 7-міліметровий Ремінгтон. Ось у нас бойок. Болт. Ми його не будемо ставити. А що за этот скоп? Віверт. Він пристрелений ще на заводі. Повністю, так? Так. Да. Він внешне не дуже красивий. Калібр хороший, да? Ну, слушай, це повністю... Да, ну, оленя, да, кабанові вб'ють, я добився. Олежку можна вже йти, да? Да, на Олежку. Прицел хороший. Савич хороший винтовки. Да, по сравнению з Ремінгтоном, я в руки брав Ремінгтон. 783-й, це нормальний такий. Ну він якщо потребує лінити, розумієш? Да. Да, ти хороший, да. У мене теж Савич. А скоб на скільки увеличує? 3,9, від 3 до 9. Нормально. Для оленя, для большого, нормально. Да, 7-міліметровий калібр, він іде. По мелкій цілі тяжелее. Далеченько стріляє він. Подивиться, де вона. А щось я не бачу. Ось. О, і обойма хороша, без. Є обойми такий, знаєш, крючок такий і все. Запираю. А тут кнопочка хороша, що змоги пройдемо. Як вона стає. Ось сьогодні рандую. 4 патрони сюди. Клас. Ну що ж, скоро будемо їсти оленя. Дякую за увагу. Суві. Сувіт стейк. Ще раз в сувіді, так? Ще раз і на вибір. Вдячний тобі дуже. На здоров'я. Да, ти хорошо з ним смотришся. Ну все.